новорічні свята – чудовий привід відправитися у захоплюючу подорож. Я ж пропоную зробити це, не встаючи з дивана. Це дизайн-тур. Вперед за враженнями! Сьогодні у програмі продовжуємо кулінарний батл на бездоганних кухнях Архлінея та за допомогою приладів майбутнього Фоуцук. Не обійшлося без екстриму. Стоп-кадр. Аптечка. А також дивись репортаж з масштабної вечірки Керамо Мараці. У першому раунді кулінарного батлу архітекторка Юлія Кулігава під керівництвом Олега Чишика готувала особливу тикву із книги рецептів «Фоуцук». Ніколи не думала, що жареная тиква може виглядати іменно таким образом. Юлія отримала найвищі бали від колег та шефа та відмітила простоту приготування завдяки використанню проривних технологій «Фоуцук». І, звичайно, була вражена ергономічністю та дизайном кухні, на якій проходив батл. Ще пак, адже Архлінея – це продукт бездоганної якості. При її виробництві використовуються лише люксові матеріали. Меди Італії, що там говорити? Архлінея – це результат геніальності визнаного італійського дизайнера Антоніо Читеріо. Антоніо Читеріо очень тщательно изучал процесс приготовления пищи профессиональными поварами на профессиональных кухнях. Это послужило тому, что миру была явлена кухня Италия в 1988 году, которая являла собой профессиональную кухню в домашнем исполнении. Що ж, тепер на бездоганній кухні Архлінея спробує себе у якості шеф-кухаря архітекторка Альона Прядко. А допоможе їй у цьому унікальна техніка «Фоуцук», що крім продуманої книги рецептів, має практично повну автоматизацію процесів приготування. В сьогоднішній серії ми приготуємо ще один із рецептів из книги «Фоуцук». Сегодняшнее блюдо у нас, как называется? Пармиджаны. Пармиджаны. По сути, это блюдо является гратеном из баклажана, где есть основной продукт в виде баклажана, который мы будем укладывать слоями в форму для запекания. Будем использовать, безусловно, сыр моцареллу, сыр пармезан и, естественно, какая же Италия без яркого, насыщенного томатного соуса с очень насыщенным, интересным вкусом базилика. Для приготовления этого рецепта мы будем использовать комбинированный духовой шкаф от бренда Фоуцук и будем использовать комбинированный режим горячий воздух с паром. Очень крутой процесс. Во-первых, классная локация, очень приятно тактильно сам остров, столешница, приборы, с которыми пришлось работать. Баклажаны нарезаны. Вы справились отлично. Дальше следуем рецепту приправить солью, перцем и оливковым маслом. Слоями собрали нашу пармиджанную форму, используя томатный соус, сыр моцарелла, пармезан. И теперь у нас остался процесс выпекания. Для этого нам нужно будет использовать комбинированный прибор для приготовления и запустить номер рецепта S13. А, даже так? Да, и все настройки, которые нужны для приготовления этого рецепта, они уже полностью внесены в оборудование. Фоуцук себя презентует как очень надежный в первую очередь бренд и супер-френдли бренд для хозяйки. Здесь ты просто берешь пошаговую инструкцию, ставишь духовку, духовка тебе пишет, что она будет делать, все рассчитывает и делает сама. Идеальная корочка в конце. Я знакома с Архлінеєм уже лет 6. Особенно они меня впечатлили на Исалоне, когда они показали кухню, закрывающуюся за амбарными дверьми, и вот новую эту PVD-отделку. Это был какой-то прорыв с точки зрения геометрии и архитектуры кухни. Ну что, наши баклажаны пармезану уже покрываются потрясающе крутой корочкой, и можно их доставать. Да.
В результате готовить это достаточно просто. Все очень детально, пошагово расписано. Советую все-таки сначала рассмотреть внимательно, что вы собираетесь готовить, потому что вот ко мне пришло это понимание только в конце, когда уже ничего изменить нельзя было. Ну что, можно приглашать на дегустацию? Прошу. Блюдо прекрасное, вкусное. Мне очень понравилось. Мое, конечно, блюдо интереснее, вкуснее. Но Алёнушка замечательно справилась со своей задачей, поэтому я ставлю оценку 10. Такому блюду я поставлю оценку 10, потому что Алена старалась, у нее получилось, было очень вкусно, мне кажется, вышло круто. Если оценивать ее работу, то это твердая десятка, правильно следовала рецепту, но в общем, наверное, можно оценить это где-то около 8 баллов, поскольку была вот эта неуверенность, которая ей, наверное, помешала в каких-то моментах. У наступній серії готуватиме Віктор Філатов. І ми дізнаємося, хто з архітекторів заслуговує на звання кращого шеф-кухаря року за версією Архліне та Пауцук. А просто зараз вечірка Кераму Мараці. Хто гарно працював, той гарно відпочиває. Маємо змогу перевірити цю тезу на грандіозній вечірці від Кераму Мараці. Запальна, весела та по-дружньому тепла вечірка відбулася під кінець року у прекрасному заміському комплексі Queen Country Club. Гості Кераму Мараці з'їхалися з усієї України, тому що привід був особливий. Ми з нашими колегами, нашим колективом дуже добре працювали і вирішили сьогодні празднувати. Ну, який праздник без друзів? Без гостей. Так неинтересно, так не весело. Поэтому сегодня у нас в гостях друзья Кераму Мараци, друзья, которые помогали развиваться, которыми очень многое делали и делают для нашей компании. Друзів у Кераму Мараци зібралось дійсно чимало. Це відомі архітектори, дизайнери, регіональні партнери та просто ті, хто вірять у справу Кераму Мараци та довіряють цьому бренду. Компанія Мараци, ми працюємо очень давно, я думаю, лет 15. И я хочу сказать, что это очень классный партнер, офигенный продукт, супер качество. Я всем архитекторам, дизайнерам, девелоперам рекомендую использовать эту продукцию в ее проекте. Продукцию знаем, знаем хорошо и много используем. Честно всем советую. Качество, цена, менеджмент. Все очень правильно выстроено. Сильные стороны Кераму Мараци – это сервис, качество продукта, толщина плитки. Есть ассортимент, с которым мы можем работать. Хочу выделить, наверное, такой важный элемент, как надежность и уверенность. За это я люблю Кераму Мараци. Люблю Кераму Мараци за то, что это эксклюзивность, это соотношение цена-качество. Советую всем использовать этот продукт, потому что это брендовый продукт, мировой продукт, который показал себя, проявил себя. Це була вечірка, на якій під забороною були розмови про роботу та замовлення. Але так чи інакше, гості все одно пригадували цікаві випадки із робочого життя. Та залюбки спілкувалися одне з одним, адже їх поєднувала спільна любов до Кераму Мараци. Кераму Мараци з'явилася в моїй житті удивительним образом. На самом деле, це була просто лична знакомство, яке переросло в ініціативу участвувати в реаліті «Право на комфорт». Это было прекрасное человеческое отношение, желание помочь, просто доброе сердце. Я сегодня безумно им благодарна и рада, счастлива, потому что вследствие у нас сложились прекрасные дружеские отношения, и теперь мы работаем не только над сложными социальными проектами, а и также берем Кераму Мараци как шикарный проект, прекрасную компанию во все наши проекты. Я звонил и говорю: ребята, спасайте, мне нужен розовый камень. Говорят, сейчас. Прямо розового нет, но альтернативу предложили
за полчаса. Звикнувши до високих стандартів у роботі, Кераму Маратце вдалося влаштувати паті на найвищому рівні. Мені дуже подобається вечеринка. Тут знаходиться велике кількість моїх колег, людей дуже творчих і замечательних. Я вважаю, що абсолютно будь-яка вечеринка, яка має відношення такі організатори, просто обречена на успіх. Як Кераму Маратце неможливо уявити без захопливих відгуків, а Новий рік без гучної вечірки, так і цей захід неможливо було представити без побажань. Гості сходилися у тому, що компанія робить велику справу, тож і побажання були дійсно великими. Я би хотіла пожелати компанії Кераму Маратце здоров'я, іменно здоров'я руководству, сотрудникам, просто здорового, класного клімату в колективі. А по всьому остальному вони вже мегапрофесіонали, вони шикарна продукція, вони оказують сумасшедший кваліфікований VIP-сервіс. Я желаю вам не терять этот уровень, а только его приумножать і становиться все лучше і лучше. Я вас люблю і рада сотрудничеству. Классного большого проекта. И так, чтобы они закрыли вопрос с экстерьером, интерьером и со всеми нашими дизайнерскими изрыганиями, которые только есть в нашей голове. Именно этого я и желаю. Желаю Кераму Маратце процветания, чтобы у них приумножились их доходы и клиенты. Люблю вас. На самом деле я уверен, что 22-й год он пройдет во слоганом «Маратце везде, в каждый дом». Маратце будет на всех фасадах, на всех интерьерах. Из Маратце будут полы, стены, потолки. Все будет Маратце. Дизайн-тур приєднується до привітань. І забігаючи наперед, можемо сказати, що наступного року все дійсно буде Маратце. Все знають, що Кераму Маратце путешествует по всему миру. І на следующий год у нас буде опять нова колекція. Так що ждіть. Що ж, чекаємо із нетерпінням. Адже нова колекція означає ще більше можливостей для дизайнерів. Та ще більше стильних та красивих інтер'єрів. Найбільш вдалі проекти у дизайні будуються на довірі, взаємодопомозі та захопленні від своєї роботи. Що ж, можу з певненістю сказати, все це про Кераму Маратце. Світ дизайну чарує та захоплює. Він виховує в нас почуття стилю та жагу до красивого життя. Побачимось за тиждень, а як скучиш, завітай на сторінку Дизайн Тур. Па-па!